8 листопада на календарі. Підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі? Дивіться коротко в анонсі. Засідали рішення виконкому, нові автобуси, транспорт для школярів, медичні нововведення, електронний облік пацієнтів, нова об'єднана громада, початок роботи, презентація творчості, мистецький захід, дивовода, унікальне джерело. Місія ОБСЄ встановила, що недільний обстріл житлових кварталів Донецька вівся із заборонених Мінськими угодами важкого озброєння. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ на сході України обстежила райони Донецька, які потрапили у неділю ввечері під обстріл. За даними спостерігачів, поранення отримали двоє чоловіків. Зокрема, у Петровському районі, за попередніми даними, загинула одна дитина і ще двоє дітей отримали поранення. За попередніми висновками, застосовувалося заборонене озброєння, а саме міномети та артилерія. Зарплату менше за 3200 гривень отримують 20% українців. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. Тим часом з початку року кількість людей, які отримують зарплати більше мінімальної, зросла. У грудні минулого року питома вага людей, яким нараховано зарплати менше 3200, становила понад 40%. Наголошується, що об абсолютних цифрах понад 2 мільйони людей отримують нині підвищену зарплату. З початку року на 24% збільшилася кількість людей, які отримують зарплати більше 10 тисяч гривень. Більш ніж на третину у середньому збільшилися зарплати лікарів та працівників освіти й науки. 20 питань порядку денного розглянули на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Члени виконкому розглянули питання, що стосувалися фінансування соціально-економічних програм міста, та наступний рік також затвердили вартість харчування школярів за бюджетні кошти. Які ще теми обговорювали, дивіться у наступному сюжеті. Першим питанням порядку денного засідання виконкому Ужгородської міської ради став розгляд програми капітального ремонту житлового фонду на наступні 4 роки. Перед її затвердженням департамент міського господарства відзвітував про хід виконання ще діючої програми на період з 2015 по 2017 роки. У рамках цієї програми було відремонтовано 96 покрівель на суму понад 21 мільйон гривень. В 44 будинках водопровідно-каналізаційні мережі на суму близько 5 мільйонів гривень, у 20 житлових будинках електрощитові на суму понад 2 мільйони гривень і у 28 житлових будинках капітально відремонтовано ліфти на суму понад 3,2 мільйони гривень. Майбутня програма ремонту житлового фонду повинна обійтись міському бюджету близько 105 мільйонів гривень, що й було підтримано на засіданні виконкому. Жваву дискусію серед членів виконкому викликало питання зміни грошової норми харчування в садочках та дошкільних групах міста. Наразі у фінансуванні бере участь як міський бюджет, так і батьки. Міська рада сплачувала 40% вартості харчування, 60% вартості харчування у дошкільних навчальних закладах сплачували батьки. Це рішення було цілком законним і воно продовжує бути цілком законним. Однак, з огляду на те, що у разі збільшення вартості харчування, це приведе до автоматичного збільшення плати батьківської, причому суттєвого збільшення, була сьогодні висловлена пропозиція про те, щоб ми прорахували необхідні кошти для того, аби міський бюджет зміг оплатити ту відсоткову вартість харчування, яка дозволить зберегти плату батьків на тому рівні, на якому вони її оплачували до сьогоднішнього засідання виконавчого комітету. Члени виконкому питання вирішили відкласти, аби не збільшувати грошову частку батьків в харчуванні дітей. А вона, за словами керівника управління освіти, підвищується на 50%, що значно вдарить по гаманцям батьків. Також члени виконкому затвердили продовження програми по відшкодуванню частини так званого теплового кредиту взятими у ОСББ міста. Зараз мешканці міста можуть звертатися, це і об'єднані співвласники багатоквартирних будинків щодо теплоспереження їхніх будівель, отримувати кредити в Укргазбанку, у приваті, в Ощадному або в Ексімбанку. Значить, міського бюджету передбачається компенсація тіла кредиту до 40%. Для голів ОСББ також в наступному році за рахунок міського бюджету будуть проведені спеціальні навчальні тренінги. Відповідна програма була одноголосно підтримана членами виконкому. На Закарпатті викрили працівників лісового господарства, які брали гроші за ліву рубку дерев. Гроші посадові особи вимагали та одержували за вирішення питання щодо безперешкодного отримання безоблікового лісу кругляка породи дуб, отриманого у ході самовільної рубки.
за певні кошти, за грошові винагороди неправомірні, тобто за хабарі, службові особи вказаного лісництва брали гроші за відпуск безоблікового лісу кругляка породи дуб. І дозволяли цей ліс безперешкодно вивозити із самого лісу. Викрили злочинну групу при одержанні чергової грошової винагороди. Наразі вирішується питання про затримання підозрюваних в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Паралельно з цим прокуратура порушила кримінальну справу. Кабінет міністрів розробив законопроект, який має захистити бізнес від безпідставного тиску з боку правоохоронних та контролюючих органів. Про це заявив на засіданні Кабміну у середу прем'єр Володимир Гройсман. Законопроект розробляли спільно – Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ, секретаріат Кабміну, Офіс омбудсмена – для того, щоб спільно з парламентом та президентом поставити в цьому питанні крапку, заявив прем'єр-міністр. Він також зазначив, що новий закон підвищить відповідальність правоохоронців за перевищення повноважень. За словами прем'єра, цей документ має дві основні мети – захистити чесний бізнес та покарати нелегальний. Крім того, каже прем'єр, закон передбачатиме створення незалежних комісій за участі громадських організацій, які розглядатимуть порушення правоохоронців під час слідчих дій. Захистити українця вимагає від влади лідер радикальної партії Олег Ляшко. Для цього політик пропонує створити тимчасову слідчу комісію у парламенті з розслідування гучних злочинів. Крім того, Олег Ляшко вимагає посилити покарання за кермування у нетверезому стані. Ми пропонуємо серед пакету бюджетних питань розглянути законопроект щодо функціонування стратегічних об'єктів життєзабезпечення та запобігання гуманітарній катастрофі, щоб вирішити цю проблему, підсумував Олег Ляшко. На Закарпатті запрацювала ще одна територіальна об'єднана громада. Цього разу ОТГ створили на Ужгородщині з центром у селі Баранинці. Нагадаю, вибори голови та депутатів відбулись 29 жовтня у 9 селах, що вирішили об'єднатись. Тож, які плани на майбутнє вже будує громада, дізнавалась Мар'яна Мартин. Ідеальна дорога, тротуари викладені бруківкою, свіжа розмітка на дорогах, освітлені вулиці. І це не якесь село європейської країни, це Ужгородський район, село Баранинці. Нещодавно село стало центром об'єднаної територіальної громади, а днями в Баранинській ОТГ пройшли вибори голови, які виграв Юрій Марусяк, набравши 84% голосів. Я би хотів подякувати тим всім виборцям, які віддали за мене свій голос, повірили в нашу команду, тому що із 4 кандидатів на посаду сільського голови я набрав найбільше 84%. Я не маю просто морального права підвести тих людей. Голова громади каже, баранинці завжди були самодостатніми, адже на території сільської ради чимало підприємств. Однак реформа є реформа. Та аби не стати частиною Ужгородської громади, вирішили створити свою із 9 населених пунктів. Процес об'єднання тривав майже рік. Проводилися і анкетування, і збори в кожному селі, сесії сільських рад, де на яких мали бути прийняті відповідні рішення. Існувала загроза стати Баранинською сільською радою одним із мікрорайонів міста Ужгорода. Ми вирішили не бути теж якимось мікрорайоном, а об'єднатися навколо нас. Ми є самодостатня сільська рада, допоможемо тим, котрі в тому потребують. 9 населених пунктів, серед яких Баранинці, Циганівці, Великі Лази, Холмець, Довге Поле, Стрипа, Барвінок, Підгорб та Ярок вже незабаром матимуть спільний бюджет. Проте і проблеми усіх населених пунктів тепер будуть спільними. Найбільше надій на новостворену ОТГ покладають у Ярку. З бюджетом в 1 000 000 гривень, із них 800 тисяч дотації, дуже багато в селі зробити неможливо. Тому основною складовою цього об'єднання була саме якраз же оця фінансова складова частина, тому що без фінансів практично неможливо. Ремонту потребують клуби, школи. Окрім доріг, нині в Ярку залишається і проблема з водою, точніше, із натиском. Голова каже, вже думають над тим, як усунути недоліки. Тим паче зараз запасаються досвідом, адже працюють над облаштуванням водопроводів та каналізації у Барвінку та Підгорбі. Ну от тут скважина, а тут буде ця насосна станція стояти. На тому місці, де зараз опалубка, там знаходиться і свердловина, і будеться будувати насосна станція. І проєктом передбачено звідси тягнути водопровід туди, на
вже не діючу башню водонапірну. Ну, а вже з наступного року, бо вже маємо 2 місяці, 1,5 місяця до кінця року, і вже почнемо вести 2 гілки на село. Планів багато. Це і дороги, і ремонти шкіл. Одне із завдань – створення центрів надання адміністративних послуг. Жителі громади вірять, спільними зусиллями багато проблем вдасться вирішити. У нас і так дуже гарне село, дороги у нас хороші, як то кажуть. Будемо сподіватися, що буде ще краще. Наразі представників ОТГ чекає установча сесія, на якій голову призначить вже офіційно. Ну а результати роботи новоствореної громади, варто сподіватися, не забереться. Закарпатців закликають обирати сімейного лікаря та підписувати з ним угоду. В обласному центрі провели семінар-тренінг для закарпатських лікарів щодо провадження електронного реєстру пацієнтів. Більше про нововведення знає Андрій Білканич, тож далі йому слово. В рамках ухваленої реформи охорони здоров'я в Україні започатковують нові підходи до лікування. Серед них на початковій стадії є так звана електронна система реєстрації та ведення відносин лікаря та пацієнта. Вона отримала назву eHealth, яка складається з 2 компонентів медичних інформаційних систем та централізованого компоненту. Іншими словами, це велика електронна база, до якої будуть внесені всі медичні заклади первинного рівня, а також лікарі, які там працюють. Далі справа за самими пацієнтами, які повинні, вибравши свого лікаря, підписати з ним так звану декларацію, яка також буде занесена в електронну систему. Зараз ми говоримо про перший основний крок запровадження eHealth в закладі. Це саме реєстрація закладів, лікарів, пацієнтів та декларацій. Це є основою для будь-яких майбутніх кроків розвитку та запровадження eHealth у закладів. Без якісних реєстрів ми далі рухатись не зможемо. Для того, аби дізнатися, як саме працює нововведення, фахівці з Києва та Харкова навідалися на Закарпаття, де, зібравши лікарів первинної ланки з усієї області, намагались покроково роз'яснити роботу з електронною системою. Давайте будемо чесними, змінюються правила гри, змінюються правила роботи, взаємодії між лікарем і пацієнтом. Тому зараз ми медичну спільноту лікарів з новою медичною реформою виводимо з зони комфорту. І тому важливо, правильно сказали, заспокоїти лікарів, що все буде добре, роз'яснити технічні нововведення, понизити градус емоційного навантаження. На Закарпатті одним із піонерів введення електронної системи eHealth є первинні заклади охорони здоров'я Мукачева. Вже протягом цього місяця вони очікують підключення до медичних інформаційних систем, тим самим даючи старт реєстрації пацієнтів, які підписали декларацію з лікарем, якого вони обрали. Поки що маємо у тестовому режимі зареєстровано кілька пацієнтів, але це поки що у тестовому режимі. Офіційно реєстрацію пацієнтів ми ще не почали, але думаю, що це питання цього місяця. Стосовно укладання декларацій, ми також пробували укладати паперові декларації з пацієнтами на протязі року, але оскільки вони юридично не були затверджені, то вони, в принципі, не мають ніякої ваги. Тому ми припинили укладати такі декларації і чекаємо на протязі цього місяця, щоб ми запустимо в повномасштабному режимі укладання договорів між лікарем і пацієнтом. В Ужгороді для продуктивного початку роботи електронної системи реєстрації пацієнтів для первинних закладів охорони здоров'я були закуплені ноутбуки. Також наразі ведеться активна робота з пацієнтами щодо пошуку свого лікаря та укладання з ним відповідної декларації, яка в недалекому майбутньому буде занесена до електронної системи реєстрації eHealth. Пацієнтів відсотків десь біля 40. Ну, це досить, хоча ми займаємося цим вже досить довгий період часу, але ви розумієте, поки не було прийнято закону, це було добровільно. От, спочатку в квітні-травні було пожвавлена ця робота, на літній період цей відпускний, все в нас було тихо, то ця трошки робота призупинилася, але з вересня вже знову укладають угоди. Наразі програма працює в тестовому режимі. Її термін закінчується у вересні 2018 року. Саме до цього часу кожен українець повинен укласти договір з лікарем, якого він обрав, та бути зареєстрованим в електронній системі eHealth. Далі ж розпочнеться наступний етап, а саме створення та введення електронної медичної картки пацієнта.
З листопада студенти будуть отримувати більші стипендії. Уряд прийняв рішення підвищити стипендії українським студентам на 18%. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час засідання Кабміну. За словами Гройсмана, таке рішення спрямоване на підтримку українського студентства. До слова, у проєкті бюджету освіти та науки на 2018 рік пропонується скоротити видатки на соціальні та академічні стипендії для студентів. 13 навчальних закладів Закарпаття отримали нові шкільні автобуси. Урочисто передали ключі від транспортних засобів колективам шкіл на площі Народній в Ужгороді. Автобуси для учнів придбали за кошти держбюджету у співфінансуванні з місцевими бюджетами. Днями на площі Народній в Ужгороді раділи діти та вчителі. Їхні школи отримали ключі від нових шкільних автобусів. Іршавський район, Загадська загальноосвітня школа. Ключі вручили представникам навчальних закладів області цього разу. Це останній транш у школи. А передавали автобуси 13 колективам. У нас в урочищі Кіриш є, поблизу нарцисового поля. Є мікрорайон нашого міста, де проживає близько 100 діточок шкільного віку. В основному це 69 дітей відвідують нашу школу, і тому дуже є нагальна потреба в тому, щоб їх підвозити на навчання. Автобуси з Черкаського заводу комфортні та безпечні, запевняють водії. Вони вже пройшли відповідний інструктаж, отримали ключі, сертифікати та взялися інспектувати. Скажете? Нормально, нормально. Автобус хороший, машина хороша, вже перевірений, можна їхати. У свою чергу голова ОДА Закарпаття зазначив, відповідна передача нових шкільних автобусів цьогоріч відбувається вже у четверте. Однак потреба закладів у транспорті ще залишається, адже свого часу автобуси були змушені передати в зону АТО. Не без проблем купували автобуси цього разу, каже голова ОДА. Прийняли рішення про заборону воза в Україну пасиків і продажу їх. Тим не паче, фірма існує, пасики продає. Як вони на парашуті спускаються в Україну, я не знаю. От вони заварили цілу кашу з судами, антимонопольними комітетами. Півроку йшла тяжба, поки виграла українська черкаська фірма. Після передачі транспортних засобів водії мали нагоду і випробувати їх. Зокрема, поїздили по Ужгороду, а тільки згодом відправилися на місця. Самі ж вихованці шкіл радіють, адже відтепер їм не потрібно думати, як добратися до школи. Свій автобус – це круто! Ура! Цьогоріч на дорогах Закарпаття сталося 48 смертельних дорожньо-транспортних пригод. Як повідомили в Головному управлінні Нацполіції, за 10 місяців 2017 року було відкрито 261 кримінальне провадження за фактами порушень правил дорожнього руху, які призвели до ДТП. Для порівняння, у 2016 році за цей же період було відкрито 326 проваджень. Серед них за 10 місяців цього року зафіксували 48 смертельних ДТП. У 2016 році за цей період смертельних аварій було 70. Увага для пересічників! В Угорщині на дорогах перевірятимуть, чи перевзуті зимові шини. З 8 по 10 листопада в Угорщині пройде скоординована акція, мета якої – перевірити, чи готові автомобілі та автобуси до зими. На дорогах країни представники державних органів проведуть моніторинг транспортних засобів, зокрема, чи відповідають шини періоду та технічному стану, розміру та типу. Одночасно будуть перевіряти рівень антифризу, справність щиток склоочисників, освітлювальні та сигнальні пристрої. У автобусах перевірять також стан засобів безпеки для пасажирів, в тому числі наявність та функціональність ременів безпеки, наявність вогнегасників, молотків для аварійного виходу тощо. Нагадаю, в Україні Міністерство інфраструктури пропонує штрафувати водіїв за неперевзуті та лисі шини. Приміром, у Німеччині за їзду на літній гумі взимку беруть штраф від 40 до 80 євро. Також суворо карають за відсутність зимової гуми у Фінляндії, Австрії та країнах Балтії.
На Закарпатті перевірять системи оповіщення цивільного захисту. 16-17 листопада проводитиметься комплексна перевірка діючої системи централізованого оповіщення цивільного захисту Закарпатської області. Залучать усі засоби доведення інформації, електричні сирени, гучномовці, дротове мовлення. Як зазначають у прес-службі Закарпатської ОДА, слід пам'ятати, що всі сигнали, котрі будуть передаватися у цей період в ефірі радіомовлення та через гучномовці, розміщені у місцях масового скупчення людей, вокзали, школи, місця громадського відпочинку, а також сигнали електросирен, є навчальними. Презентація творчості. У Хусті члени мистецько-читацького клубу «Літературна майстерня» познайомились зі столичним поетом, новелістом Василем Мушуренком. Про свій творчий шлях він розказав своїм колегам по цеху, хуським письменникам та поетам. Побували на заході і мої колеги. Вже рік, як у Хусті свою роботу розпочав мистецько-читацький клуб «Літературна майстерня». Серед його вихованців здебільшого молоді люди, які обожнюють літературу і схильні творити самі. Ми збиралися лише молоддю, людей, які поціновують літературне слово, які щось пробують писати, але поки що на загал вони бояться винести свої перші проби пера. І тут вперше ми вирішили організувати зустріч із письменником, який вартий на увагу. Такий знаний митець у гостях літературної майстерні вперше. Думаєш. Хто пише оповідання, новели, есеї, публіцистику, постійно думають. Журналісти теж постійно думають. Та вони це роблять по-іншому. Згадав вислів когось із великих. Хочеш угробити письменницький поетичний талант – іди в журналістику. Поет, новеліст, автор і виконавець власних пісень, член Національної спілки письменників та викладач Київської гімназії міжнародних відносин Василь Мушуренко. Народився на Кіровоградщині, свій творчий шлях продовжив в Києві. А поруч родина, підтримка рідних, адже митець і батько, і дідусь. Василь Мушуренко, з якого я вирішила запросити для того, щоб читацька аудиторія побачила, що письменники сучасні існують, що вони живуть, що вони творять і тепер, що вони не зупиняються ні в часі, ні в просторі, ні в русі. За фахом Василь Мушуренко – філолог та історик. Однак це не завадило йому написати зо 30 книг, з яких наразі 10 побачили світ, і вони вже доступні читачам. Почав писати в 7 класі. Ну, то було таке, щось таке було воно, але воно просилося, писалося, а потім це все розвивалося, в армії щось писалось, а потім я вступив до педінституту на російський філфак, так буває, я часто говорю, так буває, всяко буває в житті. Мене туди привів Сергій Єсенін. Василь Стефаник, Григір Тютюнник стали свого роду маяком для пана Василя. Тоді і вирішив стати тим, ким є нині, прозаїком. Сам собі сказав: Василю, тебе мало таланту, соромно буде за тебе твоїм маякам, іди на село і виховуй дітей. І я пішов на село вчителювати. Через рік мені дали школу, я 22 роки був директором школи і 20 років я нічого не писав. У доробку митця багато віршів та один роман, який написаний буквально нещодавно і зараз чекає на друк. Пише Мушуренко і пісні. У рідному селі, щоб вщухла душевна тривога, там, де мама живе, волошкове вікно, сіє сяйво блакитне в кімнату. Знайомство з митцем стартувало бліц-тестом, продовжилось діалогом. У затишній атмосфері пройшов увесь творчий вечір. Бібліотека – це дуже живий організм, і ми маємо реагувати на те, як в суспільстві відбувається процес зближення з книжкою, так скажемо. Основна наша мета – це все-таки пропаганда літератури і все, що з нею пов'язано. Презентація творчості Василя Мушуренка залишила у присутніх лише позитивні емоції. В ефірі радіостанції вже має бути не менше 30% україномовних творів. Норма закону, що зобов'язує радіостанції транслювати в ефірі не менше як 30% україномовних творів, набула чинності через 4 місяці після опублікування, тобто 8 листопада. Закон, зокрема, передбачає введення норми, відповідно до якої частка пісень державною мовою має становити протягом першого року з моменту набрання чинності законом не менше як 25%, протягом другого – 30% і з третього – 35% від загального часу звучання пісень, трансльованих протягом доби. За невиконання норми передбачається штраф у розмірі 5% від загальної суми ліцензійного збору. Контроль за виконанням радіостанціями цих вимог покладено на Національний комітет з питань телебачення і радіомовлення.
центрі Мукачева зацвіла легендарна сакура. Цього разу напередодні зими. Дерево, що росте на площі Федорова, розпустило кілька квіточок. Саме ця японська вишня частенько привертає увагу мукачевців та туристів, адже квітне тоді, коли їй заманеться. Дерево зацвітає по кілька разів на рік. Її п'ють і в лікувальних цілях, і щоб спрагу гамувати. А ще місцеві на ній варять кулешу. Особливо мінеральна вода тече з джерела в урочищі Квасовець, що на околиці Колочави. Ще одна особливість цієї води – вона ніколи не замерзає. Більше про унікальне джерело у наступному сюжеті. Джерело в урочищі Квасовець ніколи не пересихає. Цю мінеральну воду місцеві жителі називають буркут. А от щодо її хімічного складу кажуть, мабуть, в ній міститься половина елементів з таблиці Менделєєва. Вуглекисло, хлоридно, гідрокарбонатно, калієво, натрієву воду тутешні п'ють і в лікувальних цілях, і щоб спрагу вгамувати. Колочавці в основному використовують практично для пиття. Хтось бере собі 10 літрів, хтось 30 бутилок, особливо якщо підходять чи Новий рік, чи Різдвяні свята. Ось тут очередь у Колочавці майже, я би так виразився, вся Тереблянська долина, хто на машині, хто пішком, хто на конях, і набирає собі бутилочки безплатно мінеральної колочавської води «Боркут». Вода має специфічний смак, та це місцевим не заважає використовувати її і для приготування їжі. Колочавці практично використовують, якщо дивитись так по точці зору колочавців, дехто комусь по смаку варять мамалигу, по-нашому токан. Ось воно таке, я пробував, звичайно, мені трохи далекувато, але ці люди, як в присилки Мерешор, живуть, і вони собі беруть такими бітончиками, кантами по-нашому, несуть і варять токан. Вона такий смак має, що не треба там додавати нічого, ні солі, нічого, сама по собі, якщо вона кипить, і ось так кулеша вариться. Колись джерело облаштували, побудували дерев'яний навіс. Зараз по воду сюди приходять не тільки місцеві. Частенько тут можна зустріти і туристів. Туристи загалом люблять щось специфічне. І загалом це джерело теж можна назвати певною мірою специфічним, бо має якийсь особливий смак. Тутешні кажуть, набирати воду краще у скляну тару. В іншому випадку вона швидко псується. А вживати рекомендують невеликими порціями. Дивно й те, що вода в цьому джерелі ніколи не замерзає, навіть в люті морози. Приміром, якщо зараз у повітрі плюс 2, плюс 3, то вода в цьому джерелі не менше 15. А от влітку, кажуть, вода тут холодна. Окрім цього джерела, поруч є ще кілька. А свій початок вони беруть з вершини Квасі вверх. Однієї з гір полонини Красна. Це ось де початок із цього, як кажеться, з висоти в трьох напрямках. Буквально є такі невеличкі ручні ніби скважинки, і звідси воно бере свій початок, ті джерельця. Впадає в кринички, потім людиною зроблені такі жолоби, щоб людина могла набрати собі водички чи в склянку, чи в стаканчик. Таке родовище мінеральних вод місцеві вважають дивовижним подарунком природи. Тішаться, що цим природним багатством можуть користуватись досхочу та ділитись іншими. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Аварійний міст нарешті ремонтують. Служба за контрактом. До лав Збройних сил. Це всі новини на сьогодні. Дякую за те, що довіряєте і залишайтесь в нашому товаристві. Випуск підготувала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.